знаходиться дитячий будинок. Як виникла ця ідея? Все дуже просто, тому що ми всі займаємося волонтерською діяльністю досить давно. Почалась війна, але за тим всім ми почали забуватися людей, які живуть недалеко від нас, але так само потребують нашої допомоги. Це діти. Вони не можуть так просто взяти, там, піти на роботу, покращити своє становище фінансове чи життєве. Від них багато не залежить. Тому ми пробуємо якось їхній побут від будинку хоча б розрадити. Тому що, по суті, це розпредільник, і вони там знаходяться, поки йдуть суди. Це діти, які втікають з домів. Вони прості. Там не відбувається ні навчання, ніякого дозу, ніяких розваг, крім телевізора. Тобто я хочу, щоб мої друзі з Автомайдану побачили, в яких умовах там діти живуть. Діти на першому поверсі, є на другому. На другому там менші. Ось ти можемо об'єднати. Можна об'єднати, так буде краще. На другий поверх. Обіцяли? Я теж обіцяв, що приїду. Якраз тільки спорили, були ти вичині. Так, давай. Ну що ви, намовляли? Це пшено велике. Так, це може на тебе. Це прийомна сім'я, будинок сімейного типу? Ні, це прийомна сім'я. Він буде одна дитина на мене. А ну, а в тебе там якісь інші родичі на твої мами? Це що? Всі овкіші. Толік. Скільки себе на умі? Всіх б'є. Слава Україні, героям слава, як би. Художні здібності відкрилися. Но. Я не вмію малювати. Все нормально, того разу нормально малював. Я? Подарували. Як ти назваш? Софія. Викрадіться, немає. Позі в тебе тут є? Так. Хто назвав? Ну, це... Катя, Толік, Діана, Юля і Іда. Толік. Це мій. Це теж мій. І це мій. І це мій. Договір є з дітьми. Якщо діти малюють малюнки, ми до них приїжджаємо. Так. Малюнки передаємо для військових. А вони нам мають цукерки. Цукер. Дівчина, бачиш, яка я красива? Скинулась в цей. Катя дуже гарна. Смійте, як є Катя. Зроблю, як Катя. Получається, мене та тітка не може нормально шукати.
Thank you.